по машине. Здравствуйте. Володимир Олександрович, Таганка на Павловській. Скажіть, будь ласка, чи не плануєте ви найближчим часом? Доброго вечора. Здравствуйте. Рада видеть. Привет, как вы? Владимир, а можно один вопрос? Однагодка, да. Да, очень приятно. Я отсюда давно. Да. Обратите внимание на мои сообщения. Ну что, Андрей? Вот, пожалуйста. Где? В Фейсбуке? Везде. Да, вот спасибо. Понял. Скажите, пожалуйста, чи плануєте найближчим часом з'їжджати з державної дачі в Кончі-Заспі? Доброго дня. Доброго. Да. А коли? Да. Якщо так? Я собі будинок візьму в оренду чи куплю від'їду. А скоро? А вам тут, де живуть мої батьки, саме це питання важливо? Мене ні, просто цікаво. Я хочу вам запитати. Саме це вам важливо? Ні, мене також цікавило питання, як упокоїти. Щасливо, я вам бажаю здоров'я. Дякую. Дом. Все, все.